До Кам'янця-Подільського та району прибули десятки тисяч вимушених переселенців. Не всі з них знають, що для отримання допомоги від держави треба отримати статус внутрішньо переміщеної особи. Про те, як це зробити і які потрібні документи, розповіла журналістам нашого телеканалу начальниця відділу соціальних гарантій Інна Комендантська. Тобто, якщо людина перемістилася з тієї територіальної адміністрації одиниці, де проводяться бойові дії, і проживає у нас зараз в місті Кам'янці-Подільському, вона має отримати статус внутрішньо переміщеної особи. Для цього вона має звернутися особисто до органу соціального захисту населення, якщо це є повнолітня людина. Якщо це дитина від 14 до 18 років, вона може також звернутися особисто. Якщо це є малолітня дитина, то її інтереси може представляти один з батьків, баба, дід, тітка, дядя, будь-хто з її родичів. Для отримання статусу подаються копії документів і оригінали документів, паспорт, у якому містяться відомості про реєстрацію місця проживання, свідоцтво про народження дитини. Якщо є інвалідність, бажано мати документ, який підтверджує інвалідність. У разі, якщо особа не бажає звертатися до органу соціального захисту населення і має технічну можливість отримати статус внутрішньо переміщеної особи, вона може це скористатися з застосунком мобільного додатку «Дія». На сьогоднішній день це застосунок не працює, але найближчим часом, орієнтовно сьогоднішнього, завтрашнього дня, громадяни зможуть через застосунок «Дія» отримати статус внутрішньо переміщеної особи.